Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з Різдвом і хочу сьогодні показати, чим я займалася поміж основною роботою та що по дому на протязі, ну, на кінці минулого року і на початку цього року. Я вже показувалась, дивіться, як в мене розцвів дендробіум. Уже дві гілочки розцвіли, подивіться, яка краса. Не знаю, на якому фоні його показати, щоб воно гарно було. Ну, дуже гарний, вже лишилося тут уся два бутончика нерозкритих, все порозкривалося. Цвітуть дендробіум не дуже довго, не так, як фалінопсіс, але, ну, навіть цей проміжок часу, який вони цвітуть, дуже велике задоволення. Ось моя дітка, яку я відсаджувала від неї. Була манюсінечка, дивіться вже, яка виросла. Була в мене такий, проводила якби експеримент, колись мені невістка подарувала білий дендробіум, це в мене був перший. І він мене щось, не пам'ятаю, по-моєму, один раз цвів і все. А потім мені захотілося зробити багато собі таких квітів, я почала ділити, і вони мене благополучно всі пропали. Тому зараз я не трогаю цей старий кущ. Цю дітку я знімала, якщо хтось дивився, я показувала. Знімала, був, навірно, ось на цій старій, ось ця гілка стара. Оце з цієї можна попробувати поробити ще черенки. Ну, поки місць не буду трогати. Хай поки цвіте. І там була дітка, виросла прямо на стволику. Тому я її відділила, коли появились на ній корінці, і пересадила сюди, і вона благополучно в мене росте. Тепер ось такі орхідейки, я не пам'ятаю, як їх називають. Це мені невістка друга віддала. О, і поки місць в мене вони не цвіли. Але цю я розділила. Вона дуже була густа і вона вже дуже багато, ось я поділила, багато попускала, ну, вже молоденьких. Оце ось молоденька. І ці, мені здається, що не було по дві штуки. Ну, ось, по крайній мірі, ось оцей, це вже точно він виріс. Ось, дивіться. Цей виріс. А, і цей виріс, ось, бачите? Тут також оці ось бокові, також ось один, другий повиростали. За цю не пам'ятаю, не буду брехати, ну, не хочу голословної, будь-бо не дуже спостерігала. На цьому теж також ось, бачите, оце все, це вже виросло молоде. Так що будемо чекати тепер, коли зацвіте, бо навіть, ну, точно не знаю, так бачила в інтернеті, але точно не знаю, як він цвіте. Ще, ну, сама в очі не бачила, як кажуть. Ну і мої фалінопсіси. Я сьогодні дістала всіх з вікна. Хочу показати. Ось, дивіться, вже білий. Ось-ось розкриється красунчик мій. Не хочу, щоб, не дай Бог, не зламати. Але вже майже на Різдво мене порадував. Бордовий теж ось-ось вже буде. Якийсь день-два. То вже буде. І третя йде пізніше буде. Тому, ну, я думаю, що цвісти дуже довго будуть. На цій дві гілочки, теж одна більше, швидше, друга пізніше, ну, цвіточків маловато. Ну, поживемо, побачимо. Хочу сказати, що я обробляла їх, ну, вже, мабуть, місяця півтора назад. Я обробила спочатку цитроном, а потім через неділі три епіном, епін екстра. І мені здається, що після цього вони в мене прям пішли всі, швидко, ну, повиганяли цвітоноси. Так що ці вже ось-ось на підході. І ось, дивіться, я показувала. Були маленькі, я знімала. Тепер хочу показати вам. Ось, дивіться. Це вже цвітонос. Бачите, який гарний. І корінчиків теж багато. Зверху не було в мене скільки корінчиків. Це поставила паличку, щоб трошки вирівнювати, бо вони тягнуться в ту сторону, де світло. А мені до вікна добиратися, ну, складно. Тут стіл стоїть і кожного разу повертати не можу. Ось друга. Також, дивіться, який цвітонос. Дуже гарна. Це в мене більше всього, що мої реанімашки, які я в магазинах купляла. Але вже деякі я не пам'ятаю, бо декілька штук пропало в мене, а ці лишилися, я вже не пам'ятаю деякі. Так що є цвітонос. І ось щось теж, дивіться, теж лізе. Або корінчик, або цвітонос. Будемо чекати, побачимо. Що. Хочу в ближній, ну, ось який час поближче
ну, завтра, післязавтра хочу знову обробити їх чимось. Чим буду обробляти, тоді покажу. Ось також. Оце моя реанімашка, яку я розповідала, що вона вже, ну, почти геть пропала, був остався один листочок, геть серединка пропала. Вона дала дітку, і ось о, пішла, ну, стара. Оце стара була, оце вже пішла дітка. І вони не знають, це, ну, більше всього, що це корінчик, звичайно. Ну, але мене радує те, що і корінчики пішли, і, ну, почуває вона себе добре. Це ось у мене мініатюрка бордова така, гарненька. Вона міленькі цвіточки, але, ну, дуже гарна. Я її якось пробувала, вона чогось завжди пускає цвітонос донизу. Я силою не буду її, але якось один раз мені вдалося її підняти доверху, то ще попробую, як вона буде. Ну, оце з орхідеями таке. Тепер ось, дивіться, в мене цикламен, який я вирощувала із насіння. Бачите, я садила насіння, говорила, що не знаю, чи зійде, чи не зійде, бо насіння ще влітку зняла з цвітка, але лежало воно, руки не доходило, і потім я вже посадила, але бачите, є. Не всі зійшли, а може і всі, ні, мабуть, не всі, бо середина пуста була дуже багато, у мене щось там було 53 чи що насінини. То це все, що зійшло, але там ще он щось вилазить, може ще й посходять. Але навіть, ну, за ці я, ну, рахую, що це вже дуже хороший результат. Підожду, поки будуть появлятися по два вже своїх листочки, ну, якось настоящих. Тоді вже буду їх відсаджувати. Трошки витягуються, я вже і так стараюсь їх ставити до світла, ну, бачите, так виходить, що ще тянуться. Але я думаю, що все буде добре. Ось я хочу показати, я вже показувала, в'яжу собі таку длінну кофту, кардіган чи кофту. Я розповідала із акрилових ниток, розпустила світера, купувала в секонд-хенді. І спинку я показувала, я вже зв'язала. Трошки колір ось більш натуральний, бо щось від світла не дає той колір, який є на самому ділі. І ось о, я вже зв'язала майже передні дві половинки. Хочу зробити на молнії тут. Резинку зробила з тих ниток, що спинка. Потім в'язала такою темно-розово, вона трошки тут не такий колір віддає. Ці брала в дві нитки темні, а ці брала в три нитки, тому що тонші. А це вже взяла така сиренева, бускова така нитка. Але вона якась по товщині і середня між цією і цією. Тому в'яжу в дві нитки, воно чуть-чуть, вроді, тонше, чим, ну, не відчувається сильно. Бачите, вже дов'язала майже до горловини. Нема часу, щось і зима, але часу не вистачає. В основному в'яжу, коли виключають світло ввечері. Це поки наскільки прив'язала. Буду в'язати рукава, навіть зараз навіть не розумію сама, які я буду робити. Що лишиться з ниток, так і буду в'язати. І пройму зробила таку, то це трошки складновато для мене. Ну, побачимо. Буду пробувати, буду в'язати. Ну, і ось, що я ще робила. Це вже, звичайно, після Нового року в мене вийшло. Був час, я пов'язала такий, поклеїла такі із фоамірана ангелочки. Такий ось колір. Такий, це в патріотичних тонах я робила. О, але ось і зробила ще такий. Знайома подруга каже, навіщо ти вже після Нового року робиш? Я говорю, ну, на новий, на слідуючий рік буде. Вже готовий, вже потім не буду думати, з чого зробити. Ще дотягнувся такий. Такого ще кольору зробила. Ось такий. Помимо це мої хобі, чим я люблю займатися. Буду багато ще що робити, якщо встигну, тому що планів дуже багато, але не встигаю багато чого. На сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі, запитуйте, може когось щось цікавить. Я стараюсь розповідати, ну, якби мені здається популярно, але може когось щось цікавить, може тому, що все доступно і ясно, то ніхто і не пише, але хотілося б почути ваші коментарі. Дякую за увагу. Пока.